Нет. А как тут залазить? Привет. Сбоку. Сбоку, да? Ну що ж, друзі, черговий матч нашого чемпіонату. Гра Ліги РЕ між собою зустрічається команди ВПК Груп. Вона у своїх традиційних білих кольорах, ну і не менш традиційні кольори у команди суперника, у команди Assistance Group. Для вас цю гру коментуватиме Євген Кучин. Давайте разом з вами спостерігати за тим, як будуть відбуватися події у цьому протистоянні. Звичайно, розпочнемо ми з того, що ознайомимо вас зі складами команд. З ВПК Груп розпочнемо, вони номінально сьогодні господарі поля. І, до речі, ВПК зараз намагався організувати контрвипад. Так ось, номер 11 Георгій Арутюнов. Бачимо перший фол. Перший фол з боку команди, я так розумію, ВПК Груп. І асістенс зараз будуть розігрувати стандарт. Так от, по складу. Георгій Арютюнов 11-й, Микита Безпалов 22-й, 10-й Сергій Ключук, 7-й Віталій Колесников, 13-й Максим Кошовой, 15-й Андрій Маєвський, 1-й Олексій Самоленко у воротах. Є перший удар, до речі, ми зараз констатуємо у цьому матчі. Денис Святаков 8-й, 3-й Кирил Хоботнєв. Ще Денис Калінкін, він, здається, 82-й. У складі команди ВПК Груп. Отже, по складу Assistance Group зараз ми з вами швиденько пробіжимося. Дуже, до речі, непогано ця команда розпочала звітний матч. Отже, склад асистентів, як ми їх називаємо на турнірі. Валерій Буйко, 5-й, Леонід Василець, 17-й, 3-й, Юрій Грабовенко, 10-й, Олександр Гуторін, Павло Кабиш, 14-й, Сергій Кантур, 4-й, Сергій Копейка, 11-й, 47-й, Сергій Лисовенко, Антон Нерош у воротах, він перший номер, і Андрій Семенюк, він номер 7-й. Ось така, от, друзі, у нас історія зі складами обох команд. Якщо асистенти, скажімо так, знаходяться зараз ближче до нижньої частини турнірної таблиці, то ВПК Груп намагається, і не тільки намагається, а веде боротьбу за медалі і навіть за чемпіонство. Інше питання, що ВПК Груп, який у першому колі фактично був беззаперечним, навіть я б сказав безапеляційним лідером, останні три матчі ніяк не може виграти. ВПК Груп потрапив, ви знаєте, от таку якусь психологічну яму, і зараз поки що хлопці ніяк не можуть з неї вибратися. Ну, сподіваємося, чи вболівальники цієї команди сподіваються, що, я думаю, у цьому матчі ВПК нарешті переможе. Хоча асистенти – такий колектив, який буде битися до кінця. У попередньому матчі вони з рахунком 4-5 поступилися в ФБС, даруйте, пропустивши лише на останніх секундах того протистояння. Ну і, власне кажучи, це лише підтверджує слова про те, що асистенти будуть битися у кожному матчі до кінця. Зараз може бути перший момент, ні, лише кутовий для команди ВПК Груп. Святокум з м'ячем на правому фланзі атаки команди ВПК Груп. Чекає підтримки від партнера, шукає кому віддати. Зараз на Безпала вийшла передача, асистенти перші на м'ячі. Аут для білих, для ВПК Груп. Є удар від Ключука, що тут, ви знаєте, мені навіть здалося, що тут момент такий був десь з порушенням правил, але арбітри мовчать, гра продовжується, асистенти мчать лівим флангом, можна бити! Я так розумію, що буде, ні, не буде кутового удару, бачите, встигають асистенти, встигає ВПК Груп, даруйте м'яч угорі залишити. По контролю м'яча зараз ВПК програє, все ж таки, команді Assistance Group, да, і за кількістю ударів в площину
теж перевага невеличка, але саме у команди Assistance Group. Обидві команди, в принципі, продемонстрували сьогодні непоганий збір на гру. У кожного є по дві четвірки. Ну і, власне кажучи, будемо спостерігати за тим, як вони ці кадрові резерви будуть застосовувати у цьому протистоянні. Взагалі Ліга РЕ, вона одна з найнепередбачуваніших, вона одна з найцікавіших ліг у турнірі Street Football Challenge цього сезону. З кожним сезоном, зазначу, кількість дивізіонів у нашому чемпіонаті збільшується. 1-0. Assistance Group забиває. 11-й номер цієї команди Сергій Копійка забуває на 5-й хвилині матчу. Ось така, друзі, у нас історія. Бачите, не дарма. Я казав, що трішки є перевага у команди Assistance Group. Ну, якщо говорити по ходу матчу, так, по тим подіям, які відбувалися, цей гол виглядає досить логічним. Все ж таки, була перевага у асистентів, вони її втілили у забитий м'яч. І знову ж таки, кажемо, що поки ВПК не може прийти до тями. Та у гру, яку демонструвала команда у першому колі, зараз їй ніяк не вдається повторити. Я розумію, що не вистачає Немолода, не вистачає Віктора Цоя, не грає, скажімо так, даруйте за цю тавтологію, граючи тренер команди Сергій Цибенко. Він керує діями партнерів на боковій лінії. Зараз можна другий забивати повз ворота. Кутовий удар. Кутовий удар зараз в цьому протистоянні. Але бачимо, що невеличку пошкодження отримав гравець команди ВПК Груп. Все в порядку, зараз гра продовжується. Кутовий удар. 6,5 хвилин у першому таймі зіграно. Багато боротьби. Самойленко Красень рятує свою команду. Можливо, зараз міг відбутися контрвипад від ВПК Груп, але цього не сталося. Важкувато. Важкувато виглядає ВПК Груп, відверто кажучи, у цьому протистоянні. Поки що жодних небезпечних моментів за 7 зіграних хвилин їм здійснити не вдалося. Ну, час ще є, безумовно, 33 хвилини, якщо говорити в сумі. Але потрібно все ж таки діяти набагато більш активніше, якщо хлопці хочуть ух-ух-ух. Раніше був фол з боку команди Assistance Group. По одному фолу зараз в активі обох команд. Розібрався арбітр відмінно у цьому епізоді. Зазначимо, що сьогоднішній матч обслуговують арбітри Андрій Марченко та Олег Омельченко. Досвідчені рефері. Зараз з м'ячем ВПК Груп перехоплює Копійка ненадовго. Його тут наздоганяє інший 11 номер Георгій Арютюнов. ВПК мчить вперед. Боротьби багато. Боротьби багато. Відкладений фол, так розумію, зараз буде. Є відкладений фол для команди ВПК Груп. Це другий фол для цього колективу. Отже, два командних фоли у команди ВПК Груп, один фол зараз у колективу Assistance Group, який, нагадаю, завдяки м'ячу Сергія Копійки на 5-й хвилині матчі виграє 1-0. З м'ячем асистенти, дальній удар повз ворота. Самойленко буде волити м'яч у гру від власних воріт. Тотальна перевага за кількістю ударів.
як у площину, так і по зворота, саме на боці асистент груп. Для мене це, ви знаєте, максимально неочікувана історія. Все ж таки зі складом, мені здається, ВПК виглядає сильнішим, але це означає лише те, що потрібно віддати належне асистентам, принаймні по першим 9 зіграним хвилинам. А як буде далі, ми вже подивимося, чи вистачить сил у хлопців в такому темпі грати увесь матч. Зараз міг провести третій номер асистентів. Юрій Грабовенко, великі проблеми на свою голову обійшлося. Там такий курйозний міг бути рикошет від гравця ВПК груп. Білі за боковою лінією. Арутюнов проти двох, вирішив сам іти. І заробляє кутовий удар Арутюнов. Заробляє кутовий удар з правого флангу. Давайте дивитися за розіграшем. Удару поки що немає, відбувається досить спокійно команда асистенс групи. Зараз може організувати Семенюк контрвипад. Семенюк пробиває аут. Я так розумію, що зараз тайм-аут візьме одна з команд. 10 хвилин позаду, контрвипад для команди ВПК груп. Можна забивати, стійка! І навіть... Я так розумію, кутовий удар, так, заробляє команда ВПК груп. Все ж таки Неруш торкнувся м'яча, грав голкіпер команди Assistance Group. Семенюк назад віддає передачу, і ось зараз такий пресинг від команди ВПК груп змушує суперника помилитися у цьому епізоді. Безпалов віддає на партнера передачу Кошової. В центр зміщується Максим. Двох проходить, трьох проходить, віддає передачу. Момент ще який був. Ключук все правильно робив, але трішки, може, пас у нього не вийшов, коли він хотів стінку обігратися з Кошовим. Максим молодчина в цьому епізоді, всіх майже обіграв. А тут відповідь, будь ласка, Самойленко вже рятує свою команду. Шостий удар у площину вже від асистентів в цьому матчі. Ключук, сам на сам, Ключук. Кутовий удар. Кутовий удар для ВПК груп. Класний матч, ви знаєте, гра на зустрічних курсах. Цікаво за нею спостерігати. Я думаю, вам вболівальники, які дивляться нас на YouTube-каналі нашому, і тим, хто спостерігає за грою, скажімо так, вживу. Ключук! 1-1. Сергій Ключук. Рахунок зрівнює. Тайм-аут бере команда Assistance Group. Ну, бачите, не дотрималися до цього тайм-ауту гравці Assistance Group. На 12-й хвилині матчу саме Сергій Ключук рахунок зрівнює. Ми, блядь, виграємо 1-0. Ви, блядь, кидаєте трьох чоловік, але ти, блядь, це туди. Дайте сюди, щоб можна було 1-1 розбирати, вийти з двох на одного. Ви, блядь, пішли, 4 рази потіряли там м'яч, а ми, блядь, сюди, 4 рази їх, блядь, з лінії виносили. Ну що ж, гра продовжується, 12 хвилин рівно у першому таймі позаду. Після тайм-ауту команди повернулися на футбольне поле, асистенти з м'ячем. Вони, я думаю, не дуже задоволені тим, що вони пропустили прямісінько перед тайм-аутом. Зараз, на жаль, отримав пошкодження гравець команди Assistance Group. Так,
Ну що ж, отримав травму, на жаль, Юрій Грабовенко. Зараз він так кульгаючи йде на лаву для запасних, важкувато йому. Зараз і боляче, я так розумію. Ну, сподіваємося, що після невеличкої паузи він гру продовжить. Подивіться, скільки боротьби, друзі. Нерош, невдало. Невдало. Зараз Антон виходить з воріт, в тому сенсі, що не влучше він по м'ячу, як слід. Любив м'яч невдало. Зараз відповідь асистентів. Валерій Бойко лівим флангом. Валерій Бойко заробляє кутовий. Валерій Бойко у цьому епізоді. Удар по воротах не виходить, як слід, у команди Assistance Group. Аут. Аут на самісінькому куті поля був для ВПК. Ключук його швиденько розіграв, віддав на фланг протилежний. Ух, як прибирає зараз двох гравців гравець команди ВПК Груп. 13 номер Максим Кошевой. Він сьогодні вже неодноразово доводив і показував, як він вміє обігрувати своїх опонентів. О, є удар зараз від ВПК, його блокує саме Валерій Бойко. Кошевой розвертається. Ні, це не Кошевой був, даруйте, друзі, мене. Це був Денис Святокум. Але у будь-якому випадку Assistance Group перехопив м'яч на деякий час, але організувати атаку, принаймні, у попередньому епізоді не вдалося. Давайте дивитися далі. Бойко – один з найпомітніших, до речі, у складі команди Assistance Group. Бачите, ставить корпус Ключук. Ставить корпус Ключук і проти нього порушує правила. Зараз Андрій Семенюк. По два фоли в активі обох команд. І грати ще 5 хвилин. 5 з половиною хвилин, якщо бути точним. До воріт метрів 11 з половиною. Може Микита Безпалов і Максим Кошевой тут біля м'яча. Саме хтось з них, мабуть, буде виконувати цей удар. Ну, Грабуванка кульгає повз нас і виходить з поля. Я так розумію, що він вже гру не продовжить. Ой-ой-ой, який постріл від Безпалова. Дуже небезпечно, але молодець Нерош. Молодець Нерош зреагував, зіграв надійно і рятував свою команду від пропущеного м'яча. Кутовий. Я думаю, зараз Нерошу можна десь дорікнути своїм захисникам, які залишили його зовсім одного. Ключук! Слухайте, ну Нерош поки молодшинка. От у цих епізодах на лінії він максимально надійно грає. Двічі за декілька секунд врятував свою команду від пропущеного м'яча. Ось така гра більш активна, так, від ВПК Груп. Це вже те, що ми звикли від неї бачити. Бойко на лівому фланзі, Валерій Бойко намагається обіграти Безпалова. М'яч у грі залишається, удар буде по ворота. Хто ж забив, я не побачив. Відверто кажучи. Ребят, хто забив вас, парень? Хто забив? Сергій Кантор забиває на 17-й хвилині матчу, на початку 17-ї хвилини матчу. Ну що ж, Assistance Group вдруге у цій грі виходить вперед. Ось така у нас цікава історія, друзі. До речі, начебто атакували зараз ВПК, більше атакували, але асистенти знову забивають. Колесников! Красень, Колесников! Спросіть. Денис Калінкін забуває, зрівнює рахунок. Ну що ж, результативний у нас матч, друзі. Це приємно, це цікаво. І безумовно, я думаю, вболівальникам цікаво за цим матчем спостерігати. Третій фол для команди ВПК Груп. Менше трьох хвилин грати. Менше трьох хвилин грати зараз у першому таймі. Ну, Валерій Бойко біля м'яча, він буде бити. Б'є Бойко, кутовий удар заробляє.
Кутовий удар з лівого флангу розігрують асистенти, які в першому таймі жодним чином не поступаються фавориту гри ВПК груп. Жодним чином. Сергій Копійка зараз за боковою лінією. Бойко шукає, кому віддати. Йде вперед передача на Копійку. Копійку бореться. У-ху-ху! Все чисто. Мені здається, що тут було абсолютно все чисто. Неправильно розіграли зараз м'яч в цій команди Assistance Group. 2 хвилини до завершення першого тайму. Калінкін віддає передачу на Арутюнова. Арутюнова м'яч з-під ніг вибиває. А от з лівого флангу для ВПК груп. Ну що ж, якщо підводити так невеличкі підсумки першої половини гри, то зазначимо, що саме команда Assistance Group здивувала більше. Ну, тим не менше, ВПК свої 2 м'ячі забив на класі, я б назвав це так. Але другий тайм буде не менш цікавим. Колєсніков, один з авторів гольових передач сьогодні в першому таймі. Тайм-аут бере команда ВПК Груп за 1 хвилину і 7 секунд до завершення першого тайму. Що ж, гра продовжується. 1 хвилина до завершення першого тайму. М'яч у Антона Нероша. Нерош вперед віддає на Бойко. Кутовий удар. Кутовий удар зараз для команди ВПК Груп. Нерош знову рятує свою команду. Отримує зараз Сергій Копійка жовту картку на останній хвилині матчу першого тайму. Ще раз даруйте, друзі. Ну, зараз почали заворитися обидві команди. Зараз я так думаю, що Валерій Бойко також трішки завівся, незадоволений він деякими діями арбітрів. Ну і, власне кажучи, це, я думаю, вам видно і очевидно. Є удар повз ворота. Пробиває зараз Денис Калінкін. Ну і, власне кажучи, на цьому перший тайм, я думаю, буде закінчено. Адже грати тут 1 секунду. Саме так, друзі, 2-2 ВПК Груп Асистенс. Ну що ж, друзі, у нас розпочався другий тайм між командами Асистенс Груп та ВПК Груп. 2-2 після першої половини гри. Неочікуваний дещо результат. Але я хочу сказати, друзі, що не менш неочікуваний результат прийшов з поля паралельного, так, на якому відбувалася гра між командами БВС Торг та Хелін Мерлін Юнайтед. Хелін Мерлін Юнайтед, який у попередньому турі здолав саме ВПК Груп, цього разу переграв ще й БВС Торг. Команда середини турнірної таблиці продовжує збирати скальпи команд-лідерів, команд, які борються, ведуть боротьбу за чемпіонство. Тому, звичайно, враховуючи цей факт, ВПК Груп буде грати з подвійною, скажімо так, з подвійним бажанням. Хлопці розуміють, що сьогодні їм втрачати залікові бали не можна. Перший фол з боку команди ВПК Груп у другому таймі. Жовта картка зараз для Максима Кошевого. 21-й хвилині матчу Максим отримає жовту картку. А
Assistance Group зараз розігруватиме стандарт. Біля м'яча у нас Сергій Лисовенко та Валерій Бойко. Бойко пробиває і м'яч летить повз ворота. Така от історія. Віддав Ключук на Кошового, трішки засильно, одразу бачите, вмикає пресинг команда ВПК груп, ну і за рахунок такого напівпресингу змушує Валерія Бойко помилитися, він віддавав передачу на партнера на фланг правий, але зробив це не точно і зробив це невдало. Микита Безпалов з м'ячем на Кошового, передача щось Кошовий. Трішки зараз не в тонусі, потрібно прокидатися, адже його команді потрібна лише перемога. Святокум проти Бойко, Бойко відбирає м'яч. Знову Бойко, можна віддавати під удар. І пробиває зараз Сергій Лисовенко. Пробиває площину на місці Самойленко. І кутовий удар заробляє Assistance Group. 2 хвилини 30 секунд у другому таймі вже зіграно. Пробиває знову Лисовенко. А тут... А тут Олег Омельченко все бачить. Все бачить арбітр нашої зустрічі. Все ж таки гравці ВПК груп правила порушували. А саме Сергій Ключук порушив правила. Сергій, безумовно, дуже сильно любить розмовляти з арбітром, навіть коли це робити не потрібно. Тут не може бути двох точок зору. Дійсно, був фол, мені здається, з різних ракурсів це було видно у будь-якому випадку. Другий фол для ВПК груп. Бойко, Лисовенко. Удар буде? Удару немає поки що. У команди Assistance Group зараз Микита Безпалов вже отримує жовту картку. Подивіться, арбітр сьогодні роздає жовті картки. Микита Безпалов, який грає у нас під 22-м номером на 24-й хвилині матчу, отримає жовту. Ну, знову Валерій Бойко біля м'яча. Три фоли вже у ВПК груп. Пробуває Бойко, заробляє кутовий удар. Бойко. Непомітно пролетіли 4 хвилини в другому таймі. Ну, ви знаєте, поки що хочу зазначити, що саме Assistance Group проводить цей час в атаках. А ВПК груп майже нічим не відповідає на ці атаки. Тепер вже фол з боку команди Assistance Group. Перший фол для цього колективу у другому таймі. Ну, конструктиву маловато. Конструктиву маловато у ВПК груп. Я вже говорив у першому таймі, ну так, починав говорити. Це пов'язано саме з цим, що немає Віктора Цоя все ж таки. Немає Віктора Цоя, який захищає кольори збірної України з міні-футболу на чемпіонаті світу в Австралії. Ось такі у нас гравці на турнірі. Ну і, власне кажучи, Вітя – це один з ключових гравців команди ВПК груп, тому його відсутність, безумовно, дається в знаки. Тим не менш, зараз, поки ми говорили, що конструктиву мало у ВПК, команда притисла опонента до своїх воріт. Кошовий у центральну зону, б'є Кошовий. У гравця суперника влучає, одразу ж Максим вступає в боротьбу, не дає можливості супернику провести швидку контратаку, а тут Святокум індивідуально не дуже вдало зіграв. Ігоря, ти можеш мені рюкзак принести, пожалуйста? Та, блядь, ну що не пізно? Так я написав рюкзак, в вайбері написав. Давай міняємося. А не целься в нього, ну Макс, блядь, ну прекращай ти тут. Бойко у центральній зоні. Б'є Бойко, рикошет, кутовий удар. Давай.
Знову Бойко. Ну, мені сьогодні він дуже імпонує, точніше його гра, активний, не боїться на себе брати гру. Ну і веде асистент з груп за собою Колесников. Молодшина, Колесників вдвох пройшов, віддає передачу. Забиває. Арутюнов віддає передачу. А Кошевой забиває. Перше у цьому матчі на 27-й хвилині. Команда ВПК груп виходить вперед. Молодшина Арутюнов. Ну і Колесников знову ж таки. Дуже-дуже сподобався. Гольова у першому таймі і така передгольова передача у таймі другому. Дуже важливий м'яч забиває ВПК груп для себе. І на куражі вже мчать вперед хлопці. Грати у цьому матчі ще 13 хвилин. Четвертий номер команди Assistance Group. Кантор отримує жовту картку за те, що неправильно вийшов на заміну. Кутовий удар для Assistance Group. Бойко на Кантора віддає передачу. Кантор під ліву ногу намагається зміститися. Калінкін не дає йому можливості це зробити. Колєсніков не вдається відібрати м'яч. Довго вже контролює асистент груп. М'яч. Ух, як розвернувся зараз Лисовенко, а? Розвернувся класно, але в площину воріт не влучив. Колесников! Не доходить його передача, потрібно захищатися в 2 в 2. Лісовенко! Невдалий удар. Пацани, алло! А зараз, я думаю, можна м'яч трішки вибити за бокову лінію, тому що там допомога потрібна. Голкіперу. Команди ВПК груп. Час ми зупинили. Спеціально. Олексій Самойленко поки що на газоні. Ну все нормально з Олексієм, він може гру продовжити. А асистент з груп продовжує атакувати. Встигне Арутюнов бігти сам на сам, повз ворота, все непогано, але повз ворота. Арутюнов пробив у цьому епізоді. Я думаю, що ВПК груп зараз не буде поспішати, а навіщо? Якщо хлопці виграють, їх рахунок цей влаштовує. Інше питання, що перевага слизька. Немає фолу, Бойко. Ой-ой-ой-ой-ой, ледь Арутюнов у власні ворота м'яч не переправив. Кутовий удар для асистент груп. Грати ще 10 хвилин, трішки більше 10 хвилин у цьому протистоянні. Чистий підкат, тут нема чого нарікати, абсолютно чистий підкат. Антон Нереш зараз наварив каші, мама не горюй. Ключук, буде бити? Повз ворота пробуває Сергій. Але до Нереша є питання. От заморозить. Боротьба продовжується. Колесников, Самойленко. М'яч залишається у Калінкіна. Калінкін на Ключука. Його випереджає гравець команди Assistance Group. Лісовенко в штрафному майданчику. Лісовенко не б'є.
сам вирішив Ключука проходити. Сергій ставить корпус. Сейчас 13 и 22 были. Все отлично. У него не было. Ну що ж, роздавши дві жовті картки, гра продовжується. У нас уже, друзі, 5 забитих м'ячів і 6 жовтих карток. І по 3 фоли зараз в активі обох команд. Є удар від ВПК груп, прямісінько у Нероша. Бойко продовжує атакувати. Бойко! Все чисто. Калінкін чисто відбуває. 3 в 2 вихід для команди ВПК груп. Можна забивати четвертий. Довго. Дуже довго. Дуже довго кошевої це робить. Кутовий удар. Непоганий матч. 5 голів, 6 жовтих карток, вже 6 фолів. Ледь не забив четвертий ВПК груп. 12 хвилин зіграно. 12 хвилин зіграно у цьому матчі. Тим часом зрівнює рахунок. А хто забив, хлопці? Шире! Шире! Ні. Сергій Лисовенко визначається голом на 33-й хвилині матчу за команду Assistance Group. Ну що ж, 3-3. Дуже непогано, дуже цікава гра. 3-3 за рахунком, 3-3 за фолами, 3-3 за жовтими картками. Ось такий у нас матч. Сергій Лисовенко все ж таки забуває сьогодні один м'яч свій. А зараз Самойленко красень. Рятує свою команду. Самойленко вперед. Відбувається зараз асистент з груп. Ще 6,5 хвилин грати. Ух, як кошовою розібрався суперником, але пробити як слід не вдалося. Не розшартував свою команду. Бойко, Бойко. Кошевой, кошевой! Не влучає у ворота. Момент 100%. Сам його заробив і сам його змарнував. Така от простенька історія. Вратарю не зря, ну що ти смотриш на нього? Ой-ой-ой-ой, ледь не забив зараз асистент з груп черговий м'яч. Зараз тайм-аут буде для команди асистент з груп. Втрачають м'яч ВПК. Бойко проти кошевого. Бойко обіграє кошевого. Буде бити Бойко повз ворота. Чесно, приємно спостерігати за такою грою, адже багато різних емоцій, багато гострих моментів в активі обох команд. Кошевой повз ворота. Ну що, тайм-аут? Чи ні? Тайм-аут. Тайм-аут для команди Assistance Group. Сережка, є проблема з табло. Це електроніка. А у мене тут все записано. Сука! Моральна команда уничтожена. Серый, стараюсь. Убиваю, как могу. Фу, блин.
ворота, блядь, забили. Чувак забежал. Я видел, я пошел. Сыграно 14 осталось. Да, да. Сам отходит, потому что вот ворот оторвался. Пошел, пошел. Тихо просто. Ну що ж, тайм-аут для команди Assistance Group підійшов до свого логічного завершення. Лисовенко! Кошевой. Забиває Кошевой. Він оформлює таким чином дубль на 35-й хвилині матчу. Відібрав м'яч Кошевой і, власне кажучи, забив м'яч у ворота суперника. Мерош забирає м'яч у руки. Ви знаєте, мені здається, велика проблема команди Assistance Group з тим, що вони просто тягнуть довго м'яч біля власних воріт. І зараз це лише підтвердилася історія. Це фол чи ні? Так, це фол? Опять 3 поставте, давай. Смотри, во-первых, 4-3. Во-вторых, я жду арбітра, он мне скажет, и я поставлю. Ну, ты еще типа не сказал ему за что. Подожди, парни. Сейчас 4-3, это как? Сейчас? Сейчас 4-3. Это счет 4-3. Серёж, смотри, Серёжа, твоя задача играть на поле, моя здесь, окей? Олег, подожди. Олег, подожди, дай паузу. Сверху счет, не сбивай меня, это хуже будет вам, Серый, я тебе повторяю. Ты говоришь 4-3. Вот сейчас да, но не сбивай, пожалуйста, Серый. Да, так не просто совпало, что и фолы, и голы одинаковые. 5-3, 3-4, пожалуйста. 3-4, ребята, занимайтесь своим делом, вы себе хуже делаете. Уже 4-4, пацаны, не фолим, четвертый фол, ребят. Серый, слишком много разовок, Серый, отвечайте. Это наши проблемы, блядь, запись. Серый. А, я? Да. Не в линию. Жди, левая нога. Все, не спеши, Витал. Дай хоть выдохни хоть где-то, блядь. Мария! Хорошо! Ну що ж, як ми говорили, в принципі, на початку ще й першого тайму, власне кажучи, багато розмовляють гравці ВПК груп. Таким чином вони і збивають усіх, хто приймає участь у цьому протистоянні, тому іноді доводиться і на них відволікатися. Там табло не работает, 4-4 по фолам. 4-4? На своей, Витал, не надо, Витал, ниже, Витал. Не попадает тебе. Отнимает. Хорош. Отнимает фолы. 4-4. У меня все записано. 4-4. Назад. Боже, со своей, да, со своей. Сам пойдет. Левая. Давай, Сам делай. Давай, отворот! Дай. Ну?
Остаем! Кирюк! Дэн, не фали, Дэн! Салют! Слова! Да на бою, да, Дэн! Футбол играйте! Так, спокойно, без фали! Не фали, будет подставляться. По мячу, Дэн, по мячу, хорош. Не, да. Витал, Витал, давай стрелку, ребят. Ну что, бородатый, что ты там пишешь? Дэн, а там не было? Да нет, Дэн, там не поставят. Комментируешь? Спокойно, спокойно, спокойно. Никак. Слушайте, ворот. Все, отвали. Ладно, хорошо. Просто я играю чемпионом мира, очень сложно наблюдать за их передвижение. Я понял. Есть пятый, пацаны, есть? Все нормально? Девятый, извиняюсь. Да? Да, очень сложно. Я спрашиваю. Честно, я спрашиваю. Здорово! Все потому, что я тренирую. Тогда садись, это да, поможешь на мяч?